Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на заключний матч, який стане центральним в рамках сьогоднішнього ярмарку вечора. Ванга Юнайтед. Ілля Хрипунов, Тарас Петриця, Ігор Михаля. Сорочич з лівої! Перевірив на місці іскра. Михалюня, ми побачимо. На перехопленні грається Діслав Давидко, вихід і Штавич, потрібно забувати удар! Чудово грає Віктор Бурнець у рамці. Браво! Перед початком четвертого матчу мова йде про зустріч. THG-UK своїми діями зачаровували суперники. Михайло Чебан у боротьбі проти Аскольда Барана пробиває, так уже співобортом і летить над поперек. Віддає передачу. Січка з лівої, Давидко, передача, удар, гол! 1-0 Данило Бобро! Виводить Global Logic вперед. Виймайте, як то кажуть. І більше поки що актив. Зараз у команди Авенги Юнайтед. Непоганий розгін від Аскольда, пробиває, спокійно грає. І Віктор Бурнець на добуванні Станіслав Дово. Чудово також десь усвідомлює Цишин. Передача Давидко, простріл, не забиває у цьому епізоді чорний. Який момент, ще одна спроба удару. Чабан, Давидко, ударна позиція, чорний дуже довго. Пробиває, чому б не віддати на Сорочич. Друга, поро своєї команди. Бобров показує усім виглядом, я пробуватиму поворот. Ну перспектив небагато, швидше за все. Над поперечкою пролетить м'яч, так воно і є. Сандр Євдокимов проти Юрія Сорочича. Артур Січка повернув на Євдокимова. Хороша спроба для удару. Передача, простріл від Данила Бобру. Вадим Чорний. Тяжіє до правого флангу. Отримує передачу, пробуває у ближній верхній кут. Іван Вишиваний дає свисток все ж таки наступного тижня. Зараз передача на правий фланг до Вайрейзе. Максим Ткаченко не зумів влучити, правда, за м'яч зачіп. Задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки четвертого поєдинку сьогоднішнього ярмаркового вечора, в якому зустрів Національного університету. Це десь були роки 2012-13. Голу немає, браво! Богдан теперішнього арбітра Івана Вишиваного. Роман Вишиваний, прострільна передача. Аскольд Баран, також знаходиться місце. Станіславу Давидко, Павлу Чорному, удар, сейв, спроба забити у Юрія Сорочича. Сляється під час виконання передачі Артур Січка, Євдокимов, вихід 3-2, Січка, передача, Євдокимов, немає взяття воріт, як же ж. Шукає шпарину у захисті гравців команди суперника. Чорний, Давидко на ударній позиції, чудово грає Артур Січка. Сколь Баран покотив чудово на Хрипунова, той пробиває у ближній кут. Стелиться у підкаті, Дончич. На Павла Чорного, той прострілюватиме швидше за все. На добиванні Хрипунов. Віктор Брунець чудово зараз грає. Сорочич стелиться у підкаті. Станіслав Давидко покотив на Ілю Хрипунова. Той прострілює, удар від Юрія Сорочича. Сей Віктора Брунця. Браво! Шукає продовження. Через Данила Боброва. Вихід Вічнавич під гострим кутом. Пробиває сей від Богдана Фітько. Переведення праворуч на Юрія Сорочича. Той далі. Павло Чорний. Можна пробити було одразу. Друга спроба удару. Віктор Брунець. Правда, Михайло Чебан накриває Аскольда. Павло Чорний проти Данила Боброва. Прострілює кутовий удар. Віддає на Ілю Хрипунова на перехопленні. Намагався зіграти Михайло Чебан. Фолу не було. Вихід 2-1. Павло Чорний. Артур Січка. Заганяє суперника до свого штрафного майданчика. Хрипунов. Гол! Правда, була гра рукою. У цьому епізоді арбітри скасовують взяття. Немає гол. Штрафний удар. Показує Іван Вишиваний. Передача на правий фланг до Вайрейзе. Загубили Сергія. Голу немає, стійка! Ювентусу. Аскольд Баран перевів на Станіслава Давидка. Простріл від Хрипунова! Павло Чорний, чоловіче, ну як же? Знаєте, доведеться ще попітніти у зустрічі проти Авенги. Ну а Global Logic зараз намагається притул наблизитись до Елексу. Бережіть один одного, обіймайте частіше близьких.